У Дніпрі ще одна поліклініка запровадила електронну чергу до лікаря. У Дніпровській поліклініці номер 9 підключили можливість записуватися до лікаря через інтернет. Інтернет-сервіс дозволяє отримати талон до лікаря без виснажливих черг. У тестовому режимі нову систему тут випробували протягом 2 останніх тижнів. Наразі це вже 7-ма поліклініка, яка підтримує послугу електронної черги. Запис до лікаря у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 9 проводиться за допомогою сервісу «Хелсі». Таке нововведення набрало чинності ще на початку року. І щоденно таким сервісом користуються вже понад 1000 дніпрян. Але є зауваження. За словами мешканців, послуга електронної черги не завжди працює коректно. Але цю інформацію представники влади спростовують. Мовляв, робота сервісу безперебійна. Уже записалось 80 тисяч пацієнтів через інтернет. Це приблизно 30% всіх пацієнтів. Тобто, зрозуміло, у центрі зручніше, більше є інтернету користувачів, записується більше процент. Я вважаю, що це великий шаг вперед. Ми живемо в 21 столітті. У кожного, я вважаю, що у 90% населення є вже мобільні телефони, є гаджети, всі володіють цими телефонами, особливо молодіж. Є така унікальна, я вважаю, можливість не приходити в очередь, не стояти в очередях по два рази. Спочатку в очереді в регістратуру потрібно було відстояти, потім піднятися в кабінет в живій очереді постояти.